Учениця 9 класу 26-ї Вінницької школи Дарина Лапачевська щодня використовує екоторби. Каже, від поліетиленових пакетів вся її родина відмовилася кілька років тому. Овочі та фрукти дівчина набирає у мішечок, який пошила сама. Каже, для цього використовує натуральну тканину. Аби мішечки були яскравими, наносить на них малюнки. Це була екосумка, вона вже зносилася, у ній було пару дирочок, тому я з неї зробила мішечок. Він за розміром трохи менший, ніж була екосумка, але він також вмісткий. Я задекорувала його ось такими малюночками. Дарина – одна з учасниць всеукраїнського екопроєкту «Мішечок». Зорганізували такий міжнародний молодіжний рух «School Recycling World». Президент руху Юлія Мархель каже, у такий спосіб хочуть привчити школярів не користуватися поліетиленовими пакетами. Кожен громадянин може долучитися, і ми закликаємо знайти речі, які вже не потрібні, і пошити з них торбинки, мішечки, стільки, скільки вам потрібно для використання в побуті, для закупок, для того, щоб носити, наприклад, обід або зберігати речі в своєму гардеробі. Юлія Мархель додає, в Україні екопроєкт реалізують другий рік. Аби взяти участь у ньому, необхідно власноруч пошити мішечок і використовувати його у побуті. До екопроєкту долучилася і третьокласниця Ордана Фетченко. Розповідає, шити мішечки їй допомагає мама. Вже має близько десятка різних за розміром та фактурою. У нас вийшли такі мішечки. Можна сюди покласти ліки, і сюди ми кладемо фрукти. Ось такі торбинки ми використовуємо найбільше, коли йдемо в похід. А учениця 6 класу Вероніка Дриманова розповідає, пошила 5 торбинок. Якщо кожен зробить хоча б по одному мішечку, витратить на це максимум 2 години, наш екостан стане набагато краще. Робила я його буквально хвилин 20, не враховуючи тканину, яку я шукала. В екопроєкті «Мішечок» 26-та школа бере участь вдруге, розповідає педагог, організатор навчального закладу Людмила Лобатюк. Каже, мішечки шиють учні з 3 по 9 класи. Учні активно, цікаво долучаються до таких проєктів. Учні є навіть ініціаторами таких дій. Їм хочеться цього, вони бачать, що це є дієво. Торік понад 8 тисяч учнів зі всієї України пошили 18,5 тисяч мішечків. З них 400 пошили школярі з Вінниччини, каже Юлія Мархель. Скільки учасників цьогоріч взяли участь у проєкті, говорити зарано, бо ще приймають фото та відео створення мішечків. Їх школярі надсилають на сторінку в соцмережу за хештегом «Пакет не потрібен», додає Мархель. Школа, яка виготовить найбільшу кількість торбинок, отримає у подарунок принтер для нанесення зображень на текстиль. Переможця організатори визначать 12 травня. Наталя Колодій, Вадим Намчак, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.